Розійдіться, розійдіться, щоб студенти бачили. Вчора уряд намагався відібрати від нас європейське майбутнє. Це суперечить волі народу, оскільки 60% за. Це суперечить закону Верховної Ради про європейську перспективу України. Це суперечить нашому бажанню. Тому що Європа – це для вас, для молодих людей насамперед потрібно виборювати це право і боротись, і відстояти те, щоб ми були в Європейському Союзі. І для цього нам треба зорганізуватись таким чином, щоб частина людей, які зможуть поїхати до Києва на 24 листопада, поїхали до Києва і висловити свій протест проти цього рішення уряду. Частина людей, яка не зможе, повинні тут маніфестувати за наше європейське майбутнє, оскільки нам пропонують зараз огородити нас стіною митного союзу з тим, щоб ми і надалі жили, як і раніше, перед цим жили в орбіті російській. Митний союз – це, по-перше, тоталітаризм, дуже низькі критерії якості життя, і це не наше майбутнє. Наше майбутнє – Європа, наш дім – Європа. І за це ми повинні боротися.